Українці стають усе більш стійкими до вкидів російських пропагандистів. Але останні через це не засмучуються, а просто стають більш винахідливими. Ніби кажуть, ви не вірите фейкам, тоді ми зробимо їх частиною публічної дискусії. Ну, наприклад, в Україні немає суспільної згоди щодо того, чи варто проводити вибори в умовах воєнного стану. Дехто навіть схиляє до думки, що тоді чинна українська влада не є легітимною. Що роблять російські пропагандисти? Звісно, підхоплюють ці голоси на свою користь. До прикладу, минулого тижня у соцмережах поширювали скриншот нібито статті «Політико» із заголовком «Союзники ставлять під сумнів легітимність Зеленського через відсутність виборів». У ній йдеться, нібито у кулуарах Білого Дому починають сумніватися через скасування виборів президента. У приватних розмовах чиновники начебто висловлюють невдоволення відсутністю в країні елементарних демократичних процедур. Але це суцільний фейк. Такої статті просто не існує. Політику не публікували нічого схожого, а скриншот сторінки з їхнім лого просто підробили. На що варто було звернути увагу? Усі користувачі поширювали один і той самий ідентичний скриншот. Зрозуміло, що якби така стаття існувала, то було б хоча б кілька версій знімку екрану. Але це все має менше значення, адже пропагандисти поцілили у ключове – питання, яке справді викликає суперечки. Дещо схожий і також нещодавній приклад – маніпуляції навколо закінчення воєнного стану. 24 лютого 2022-го після російського вторгнення президент України підписав указ про введення воєнного стану на 30 діб. Після цього воєнний стан в Україні продовжували через вторгнення та постійні обстріли. Зокрема, 6 лютого уже цього року Верховна Рада проголосувала за продовження дії воєнного стану ще на 90 діб. Фактично, воєнний стан може завершитися після закінчення строку, на який його встановили, або за рішенням президента за умови відсутності загрози нападу чи небезпеки в Україні. В українців може виникати занепокоєння, чи буде скасований воєнний стан вчасно і чи не зловживатиме чинна влада його перевагами. Тому у ці побоювання також цілять пропагандисти. У мережі зараз поширюють заяву нібито керівника Офісу президента. Ми думаємо, що навіть після закінчення війни не можна скасовувати воєнний стан. Хоча б кілька років. Українці залишаться і будуть відбудовувати країну. До того ж, наші люди вже звикли жити при закритих кордонах та інших обмеженнях. Для них це більше не проблема. Про це Єрмак начебто повідомив в інтерв'ю виданню «Політико». Але насправді на жодній зі сторінок «Політико» у соціальних мережах та на сайті медіа не публікували актуальних інтерв'ю з Андрієм Єрмаком. Також ми не знайшли цитати Єрмака англійською в інших англомовних ЗМІ. Деякі користувачі посилаються на українського блогера, який уже видалив свій допис та повідомив, що інформація була неправдивою. Але фейки поширюються набагато швидше за спростування, особливо якщо вони провокують емоцію. Наприклад, нещодавно українців лякали тим, що їх відловлюють уже на польсько-німецькому кордоні, щоб повернути назад в Україну. У мережі поширювали відео, на якому видно, як чоловіки у жовтих куртках із написом «Німецькою поліція» контролюють рух транспорту. У відеоролику зазначається, що вони перевіряють паспорти на наявність штампа в'їзду в ЄС. Але російські пропагандисти натякають, що пропускний пункт облаштований для того, щоб розвертати українців назад до Польщі та України. Це неправда. Німеччина посилила контроль на кордоні для боротьби з контрабандою та напливом нелегальних мігрантів. За зворотним пошуком у Google ми знайшли користувачку, що поширила цей ролик першою. В описі акаунту зазначається, що на сторінці розповідають про життя українців у Німеччині. Утім, ні у підписі до відео, ні у коментарях до нього авторка допису не згадує, що поліція перевіряє лише українців, і тим більше, що затримує їх для повернення назад до Польщі. У коментарях до посту інші користувачі діляться власним досвідом перетину кордону і зауважують, що останнім часом правоохоронці дійсно перевіряють документи людей, які в'їжджають до Німеччини. Однак ніхто з них не говорить, що був свідком розвертання транспортних засобів українців назад до Польщі та України. Про запровадження нового прикордонного контролю на кордонах з Польщею та Чехією ще восени 2023-го заявила міністерка внутрішніх справ Німеччини Ненсі Фезер.
Ці заходи впроваджуються у співпраці з Польщею та Чехією, які посилили перевірки на своїх кордонах зі Словаччиною. І вони не стосуються біженців з України. Їх запровадили задля боротьби з контрабандою та напливом нелегальних мігрантів за так званим «балканським маршрутом». Як бачимо, схожі фейки створюються дуже легко, але поширюються напрочуд ефективно. Адже такі історії грають на справжніх, виправданих страхах українців. А ми вкотре нагадуємо, не довіряйте публікаціям у соцмережах, доки не знайдете цю ж новину у хоча б ще трьох джерелах, наприклад, в українських чи західних ЗМІ. Фільтруйте вкиди і не давайте ворогу собою маніпулювати.